Хана ж, наверное, волосам. Уже сразу выходит, поняла из этого. Короче, расскажу за пылесос. Начала, короче, это я. Поняла, пылесосить. А він же ж, ну, що зарядка, да, і зарядки хватає, виходить, це ж, ну, непровідний, зарядки хватає на час. Почала пересоси. І це так, після, до обіду я повинна швидко. Треба було все зробити, убрати в домі, а після обіду вже піти на цей, на роботу. І що виходить? Попілісосила дві кімнати, дивани і все, і в мене зарядка сіла. От вон, пожалуйста, хоч бери, реально, ну, то старий пилісос, дай пилісось, а не мороч собі голову. Хоча потім я пішла, кажу сину, старший син здав екзамен, приходить вже в обід вдома. Кажу, давай доділуй за мною роботу, тому що, ну, каже, мені хватило, каже, всього, і цілий зал, і все, там кімната, ще й була батарейка. Каже, може ти, каже, не так пилісосила, як треба. Короче, ще треба це, розбиратися і розбиратися з технікою. Моя донька в Канаді, але їй там не подобається. Може, смотря де в Канаді. Я там теж ще не була. У мене там друзі і родичі. Ну, не знаю, як там. Мені нормально. Я в Швейцарії, мені нормально, мені хорошо. Я себе дуже комфортно чувствую на даному етапі житті. Подивимося, як там далі буде. На даному етапі прекрасно. Тоже ж друга ситуація, поняли? Друга ж ситуація. Ти сильна. Сильна, як сказати, не знаю. Може, є в кого вибір. В Україну возвращатися, це ж теж не варіант. А десь шукати опять на нове місце. Уф, це тяжело. Кожен раз в новій країні, перший місяць, перший год, це просто жесть. Так що це ще не так просто міняти країни. Плюс язик, ну його в баню. Я пам'ятаю, моя вчителька сидить і каже, ой, Наталь, я пам'ятаю, як зараз по-англійському вчитель каже, ой, ти ото з англійським, каже, короче, твоє оце, типа, ну, взагалі там мене поняла, типа, все оце твоє, типа, Україна максимум. Приїжджаю в Португалію, а треба вчити цей португальський. І я ж спомінаю, прикиньте, воно мені не заходить, я спомінаю її, як вона мені вже этот, кліму поставила, поняли? Що ти нічого, ти не можеш, що то твоє тільки український язик і все. Ви прикиньте, які вчителі, да? Вивчила, тільки все нормально наладилось язиком, все, треба переїжджати в Швейцарію. В Швейцарії французький, а французький – це жесть, люди. Хто столкнувся, ті знають, про що я кажу. І ти його до сих пор мусовиш. Ну, не то, що там, да, ти не заваріш, ну, ти, якби хочеться вже як-то які-то совершенства в некотором роді, да, непонятно, що він не буде прям супер-пупер, ну, тому що я тут не родилась, і я іммігрант. Я завжди буду іммігрантом тут. Ну, учить, прикиньте, французький. І опять я її вспоминаю. Ну, тому що клеймо, як поставлять тут в школі, і все, і ти сидиш з ним по житті. Ай, Україна. Як хорошо, тепла, реально. Французький дуже важкий. Не знаю, як для кого. Ну, прикиньте, слово 5 букв, а ти з них 3 читаєш. Даніель, кому сава? Кеске ти фе? Ти їдеш додому? А воно, напиши мені. Ти в бусі? Як тільки класно. Нам обіцяли на цій неділі жару. Уже в четвер буде 20. Ти моя лапочка. Мама, привіт. По-українськи. Супер. Круто. Данік, я тобі оставила посуду. Все комем нормально. Все хорошо. Везде і всюди. Ну, для тебе я оставила сюрприз на кухні. Посуду. Бо я не хочу зараз опять на ногах то все убирати, ту кухню видирати, бо посудою не закінчиться моя уборка. Я там зацеплюсь на кухні, зацеплюсь мить дверки, зацеплюсь мить плиту, витяжку. Ні. Зараз треба, як я кажу, от дівчата, ті, хто
як я кажу, от дівчата, ті, хто реально гоне, як ті коні, блін, а ще ззаді ота повозка, реально треба просто остановити. Видохнути, сісти і побалакати отак. Ілі просто порелаксувати. Купить, купила собі, блін, цю качельку. І що, думаєте, я часто на неї сідаю? Ні-ні-ні, треба встановлювати час. Нажимати на стоп і хватить. Але мови треба знати. Я, наприклад, по швейцарською спілкувався, кажу, пані, давайте на польський. Знаєте, язики, а що таке? На французькому, то це жесть для мене. Ну мені много, може. Чуєте, на уші пікає от это, от поставили от котов, от, потому що ми живемо, лес недалеко от нас, приїжджає. Англійською на роботі, там теж 50+ французькою. А є такі кантони, так. Да. Наприклад, кантон Вос з Фрібургом. Теж, типа, що? Вони німецький, французький, перемішку там, ну, можна і так. Бачите, це як попадеш на яку людину. Може, різні люди. І опять-таки, в Швейцарії теж різні. Як ото, знаєте, в сім'ї не без урода, ото якесь там внадиться в життя і буде тебе, коротше, розказувати.